Святкування відбулися по всій країні. Як українці пірнали в ополонку самі і заохочували до цього інших, зокрема американських військових, розкажуть мої колеги. Христос хрещається! Христос хрещається! В Ужгороді воду охрестили на березі Ужа. Після святкової літургії жителі міста розпочали пірнання. Серед охочих зануритися в крижану воду як досвідчені, так і початківці, навіть діти. Спочатку холодно, а потім вже, коли виходиш, то вже тепліше стає, то зараз взагалі не тепло. Із самого ранку на цьому озері неподалік Чернівців збираються люди. Переважно це місцеві спортсмени, боксери та атлети. Вони вже п'ятий рік поспіль беруть із собою на водохреще прапор і освячують в Йорданській воді. Просять миру для нашої держави. Найсміливіші пірнають у крижану воду. Є зовсім юні спортсмени. Наймолодшому ледь виповнилося 8. Як твої відчуття після занурення? Нормально. А? Нормально. Не хворіємо, все добре. Так що занурюйтесь, очищуйтесь, з Божою благодаттю все буде добре. На Львівщині у селі Солуки біля невеличкого озера зібралися місцеві віряни та військовослужбовці. 20 хлопців без вагань по черзі заходять у крижану воду. За українськими десантниками вперше цей обряд проходять американські колеги. Хлопці та дівчата емоцій не приховують. Для мене це, по-перше, підтримання стародавніх традицій і такий прекрасний день, і таке свято. Щоб тут оздоровити себе і, як таке, омити всі свої гріхи і війти в новий рік з новим відчуттям. Це було неперевершено, це було класно. Ми приїхали сюди і вирішили це все відвідати і бути частиною цієї традиції. Американським військовим дарують вишиванки і потім усі разом зігріваються гарячим чаєм біля ватри, смакують кулішем та різдвяними пампухами. У Запоріжжі на Хортиці святкували водохреще. Козаки після служби в храмі спустилися кручами до Дніпра. І хоча вода кригою не вкрита, температура повітря плюс 5, святкового настрою це не зіпсувало. Хортиця володіє взагалі такою якістю, така енергетика, така умиротворення, таке взагалі такий прекрасний стан, блаженство. Ну, взагалі, Хортиця надихає, дає сили, дає наснагу. У Кропивницькому містяни вирішили відсвяткувати не лише масовим пірнанням в ополонки, а й екстремальним забігом. Центральною вулицею пронеслися 20 спортсменів. У мінімальній кількості одягу до забігу приєдналися навіть кілька дітей. У парку вони влаштували розтирання снігом та зробили зарядку. Вирішили спробувати своїм поступком там показати людям примір, як потрібно закалятися, що потрібно взагалі робити на водохреща. Не тільки впірнати ополонку, а ще можна й пробігтися, розтертися снігом, пробігтися, бо соняш. А в Дніпрі на центральному пляжі Яблуку ніде впасти. Тисячі вірян, аби зануритись в ополонку, вишикувалися в чергу. Попри те, що температура лише 3 градуси, найактивніші часу не гають, розминаються. Та закаляє душу, тіло. Касательно очистки, я думаю, це більше, як ти настроїш себе, сознання. В Миколаєві водохреще відзначили піснями та народними забавами. Саме 19 січня закінчуються різдвяні свята, тож сьогодні останній день, коли можна колядувати та щедрувати. Організатори перформансу переконані, що таке дійство не лише дарує гарний настрій, а й популяризує стародавні українські традиції. Щедрий вечір, добрий вечір, пан господар дома. Галина Якушко, Ольга Паламарюк, Ігор Ріга. Подробиці телеканал «Інтер».